Так, нам відомо, і ще з минулого тижня ми працюємо цю ситуацію. Зараз була тільки що розмова з керівництвом КП комунального підприємства «Міські дороги». Так, я дякую. Саме на балансі цього підприємства знаходиться міст. Ми вирішили, що буде, звісно, зроблено перекрас повністю, тобто будуть закольоровані всі ці написи і малюнки. І після цього ми апробуємо систему покриття антивандальними цими заходами для того, щоб потім у подальшому було значно простіше змити всі ці написи при повторних актах вандалізму.